чому я ніяк не можу тебе намалювати? Привіт! Цукерку хочеш? Це, мабуть, ваша сестра? Вгадала. Тому матимеш можливість порівняти ось це з оцим. Брате, а ти, певно, забув, що сьогодні виповнилося півроку, як нашої мами не стало. Ні, не забув. Тому ми нальємо їй духмяний чай та пригостимо цукерками. Вибачте, але я, мабуть, піду. Чого ж? Сідай, третьою будеш. До речі, пропоную перевірити твою уяву. Що ти бачиш на столі? Що ти бачиш на столі? Що вона бачить? Чашки, блюдця, заварник. До речі, пустий, бо пара не йде. Це 4 армії. Головний полководець, командувачі і багато солдатів. Ось. А мені подобається. Прикольно. Тоді де хто сьогодні? Помре. Ти справді схожий на свою маму. Але його місце займе інший воїн. І тут вступає в бій авіація. Тоді парашутисти-десантники. Окей. Навіщо це ти робиш? Тому що парашут не розкрився. У вас сьогодні хіба було трудове навчання? Це фарба, матусю. Я вчуся малювати. У Артема Павловича. У кого-кого? Коротше, у дуже цікавої людини. Ходімо вечеряти, малювальниця ти моя, тоді й розповіси. Привіт! Що, видивляєшся, на кого я схожа сьогодні? Слухай, а чому ти постійно так і кортить? Виглядати з Люкою. Це тобі так здається. Насправді я можу муркотіти, як кішка. Але в будь-яку хвильку вп'ястися у ворога своїми когітками? О, малюватимеш? Угу, Артем Павлович задав мені тест на уяву. Пізнаю, братика, тоді спробуй намалювати мене. Чому би і ні? Ну то ходімо.
І оце така я? Угу. І вивчив тебе, Артем, на свою голову. І що, так і сказала? Ага. Причому зізналася, що почала саме в кіфтиків. Ну і що, для кицьки це ж головна зброя. Ой, не можу. Зараз збігаю по молоко. Ні, краще вже по морозиву.